Ну і на Кіровоградщині російські війська травмували 8-річну дитину. Вона отримала поранення внаслідок ворожої ракетної атаки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В Олександрійському районі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Руйнувань зазнали 13 приватних будинків і майже 30 гаражів. Андрій Райкович, голова Кіровоградської обласної військової адміністрації, долучається до ефіру. Вітаю, пане Андрію. Вітаю. От вас, що... вітаю глядачів. Так, непростим був ранок і для вас, і для інших регіонів, зокрема, і для киян, і тих, хто живе на Київщині. От щодо цієї атаки і дитини, яку було травмовано, в якому вона стані на тепер, чи не зверталися ще люди по допомогу протягом дня? Кіровоградщина, як і інші області України, рано вранці сьогодні зазнала ворожого ракетного обстрілу. Ціль, зрозуміло, критична інфраструктура, енергетика, гідроелектростанція. У Світловодській громаді пошкоджено понад сотню будинків, гаражів. Більше половини вже обстежено. На жаль, як ви сказали, зазначили, поранень зазнала і 8-річна дитина. Медична допомога їй надана вчасно. На щастя, поранення не складні і ситуація перебуває під контролем, все нормально з дитиною. Ворог пошкодив лінії високовольтних електропередач, тому бригади енергетиків долучилися до відновлювальних робіт. Працювали інтенсивно бригади рятувальників, ДСНС. Неважко уявити, що емоції і психологічний стан людей, зрозуміло, зашкалював, в яких розтрощені будинки, сім'ї залишилися без даху над головою. Хоч і третій рік війни, люди, можливо, звикли з інформацією, що враженню піддаються об'єкти і цивільної інфраструктури, і людські будинки, людські оселі, але сприйняти цей жах дуже важко, тому в складі бригад ДСНС сьогодні працювали і психологи, це важливо. Ми на Кіровоградщині з 22-го року вже пережили понад 440 ракетних та дронових атак, тому механізм комунікації... Так, пане Андрію, але насправді ж не просто практично всім регіонам і всім містам, адже навіть якщо брати до уваги цю ракетно-дронову атаку під цей ранок, то постраждало чимало, власне, і будівель, і автівок в різних регіонах, тому що ворог цілив в енергооб'єкти, але уламки падали всюди. До речі, наші сили ППО працюють, як то кажуть, на грані фантастики, тому що, ну, за даними, наприклад, Миколи Лищука, командувача повітряних сил ЗСУ, значить, було ліквідовано 59 ворожих повітряних цілей. Це і крилаті ракети, і авіаційні ракети, і шахеди. У мене ще питання стосовно електропостачання, перебоїв, точніше, електропостачання в області, адже в новинах наші колеги зазначили, що, ну, і це про це говорили в профільному міністерстві, що будуть обмеження з 18 до 23 щодо поставок електроенергії як для побутових, так і, ну, і промислових споживачів. То якою ситуація є у вас? Чи є вже відключення, можливо, такі перманентні? І що, які попередні оцінки на локалізацію, скільки ця ситуація може протриматися? Нас в області на зараз немає відключень від електроживлення побутових споживачів, а до керівників промислових підприємств ми звернулися з проханням обмежити рівень споживання, особливо в період вечірнього максимуму, для того, щоб енергетична система не втратила свою стійкість, збалансованість і нормально пройти цей складний експлуатаційний період. Енергетики працюють, відновлюються схеми з залученням додаткових джерел генерації, вибудовуються регіональні енергетичні острів для того, щоб тримати відповідний рівень потужності і критична інфраструктура, побутовий споживач, а також важливі промислові підприємства мали системне постійне живлення і не відключалися
від подачі електроенергії. Ну, справді, енергетики – це наші герої, тому що практично одразу, вже в перші хвилини після нанесення цих ракетно-дронових ударів, вони виїжджають на місце, аби все максимально швидко локалізувати, налагодити роботу сталу. Але те, що стосується пересічних українців, зокрема і в ваших громадах, тут, можливо, дещо складніше, тому що повідомлялося про 13 приватних будинків, які зазнали руйнувань, там 30 гаражів. Дуже-дуже коротко, якщо можна, скільки часу знадобиться, щоб їм допомогти, щоб якось відновити пошкоджене майно? 30 секунд. Як я вже говорив, у нас ця система налагоджена. Долучилися місцеві громади, а також міжнародні партнери, які працюють на Кіровоградщині. Це і міжнародна організація «10 квітня», допомога будматеріалами, і УВКБ ООН. Право на захист, також розглядається питання надання допомоги людям. Працюють експерти, складають відповідні документи про рівень ушкоджень. І спільно ми терміново надамо допомогу людям за рахунок матеріалів резервного запасу. І будинки будуть відремонтовані, тут ключове, і люди будуть продовжувати жити. Пане Андрію, тут ключове, що спільними зусиллями надається допомога. От перелічні організації, власне, і бюджетні кошти, і волонтери допомагають людям. І, власне, цей процес, він відбувається дуже оперативно. Дякую вам за вашу роботу, ваші коментарі, що долучилися до ефіру. Тримайтеся, Андрій Райкович, голова Кіровоградської обласної військової адміністрації.